Рідні, друзі та знайомі прийшли провести Віталія Куткова в останню путь. Родичка полеглого захисника каже, із ним були постійно на зв'язку. Востаннє встигли поспілкуватися по відео, а вже наступного дня, 18 вересня, у родину прийшла страшна звістка. Ми спілкувалися, виходили завжди з ним на відеозв'язок. Ніколи він нічого не говорив нам такого, щоб... Завжди казав, щоб ми трималися, що все буде дуже добре, ми пройдемо цей шлях і буде тільки за нами перемога. Смерть Віталія стала страшним ударом для усієї родини, бо ж те, що він на війні, усі звикли. Герой усе життя із зброєю в руках ставав на захист справедливості. Ще з 97-го року він воював в гарячих точках. Пліч-опліч із Віталієм прослужив понад 20 років і Олексій. Разом воювали у найгарячіших точках. Я його знаю ще з 2000 року. Я з ним проходив службу в Південному Лівані, в Косово. І я його знаю як дуже доброго, відповідального побратима. Олексій каже, побратим уже мав звільнятися та виходити на пенсію. Втім, у перші ж дні повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини. Він був звичайний патріот своєї держави. Проходив службу і вже повинен був звільнятися, ходити на пенсію. Але так сталося, що у нас почалася повномасштабна війна. І він став на захист батьківщини, як і всі ми. Віталій Кутков до повномасштабного вторгнення брав участь і в антитерористичній операції. Віталій Володимирович пройшов довгий і відважний бойовий шлях. Ще починаючи з 2014 року, він проходив військову службу за контрактом і брав участь у бойових діях, захищаючи нашу батьківщину в складі сил антитерористичної операції, а потім сил операції об'єднаних сил. На жаль, загинув, захищаючи батьківщину, вже під час повномасштабної агресії Російської Федерації. Смерть наздогнала чоловіка в Ізюмі. Усміхненим і відважним його запам'ятають рідні назавжди. Завжди відгукався. На все. Завжди посміхтався. Був патріотом України. Все. Був добрий. Ми був старший. Я сама менша була зі всієї родини. Чуйним. Так от вийшло, що ще хотів трошки попрацювати до пенсії. Де допрацював. Сестра згадує, хай би що не було, скарг від брата ніколи не чула, бо свою родину він завжди налаштовував на позитив. Ми питали, як він там харчується. Він завжди посміхався, казав, що все добре, ніколи він нас не вникав в свої проблеми, як кажуть. Загиблому герою назавжди 45. Без опори лишилася дружина, дочка та батьки. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.